І так, Іспанія – чудовний край. Прошу побачити, яка чудовна місцевість. Супер. Погода. Зараз початок квітня. Які квітушки. О, що це за квіти? Що це за квіти? Побачимо. Ідемо. Ідемо вищий. Пальми. Квітну джевка. Ну, то ж не весна, а лято. Бірано. Судовні. Так. Тут і мешка барза дуже. Англіків, німців, поляці теж. Ружні-ружні народовості. Місцевість в горах, недалеко моря, ну, где-то 10 кілометрів. О, я ж відза кемпінг приїхав. О, прошу. О, пунце. О, теж квіти цікаві. Який кактус. І квітні. О, помаранчевий такий колір. О, але вже такий старий кактус. А то младютка. Я ж росня. І там далі. Гури, гури. Повітря, направда, барза файна. А то до спшедання. Ну, дуже нерухомості тут спшедаю. Тобто, цілий час рух. Мовив, все в пожонку. Правда, вже зараз Іспанія поволі виходить з кризису. І нерухомості йдуть. До гури. Чудовна погода. Такі вілли, резиденції. От зараз ми йдемо до моїх знайомих. Дуже цікава резиденція з басейном. О, там, да. Йдемо, йдемо. О! Запам'ятала знову так ліпше тримати. Так, о, яка чудовна резиденція. А небо, чудовне небо. Ідемо. О, хтось сам розмовляв в окенку. Так, ідемо поволі. Ой, забачте, яка з пшоду гура. О, супер. І там гури. Може, там далі, за гурами. Я покажу зараз. Ну, мовлю, 10 кілометрів где-то, недалеко. Але повітря чудовне. Ще мало людей приїхало, венці приїжджають на лято. О, слухати польська мова. Оля, оля. Ідемо. Ідемо. Оля. О, прошу побачити. Який краєобраз там далі. І там далеко. Мові, кілометрів 10, може. О, яка сеньора. Оля, сеньора. Оля, оля. О, супер. А, ой, Катя. Оля, касінечка. Так, дуже приємно. І так, дуже чудовно. Научись, як тримати на селфі такі. Телефон, щоб робити добре здіння. Резиденція новютка. Ну, як, не така новютка, 10 лет, але вигляда припенькна. Так уроче, так свінтечно навіть. Чудовний день, чудовний. Ну, ідемо. Ідемо. І так, оглядами вийти в резиденцію. Прошу побачити, які поренчення з металу, як зроблено. Прошу тут побачити теж мармур. Мармур, мармур, так.
Тут ми так натисками. Так. І далі, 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 далі. Так. Короче, місцевося. Мовю, а повітря? О! Це снідалося нам натиснути. Не так просто вийти. Вшиска під контролем. О, прошу. Оля, Дон Карлос. Тут я прошу забачити. Замикається вшиска. Прошу, знову. Подлога мармурова. База пожовна, ну то люди мешкають. О, тут і ровери стоять. Ну, хтось їздить, тут і пар задуже. Я живу на роверах. Сходи теж мармурові, пожовні такі. Барза чистютка вже. Несамовітана, правда. Так, так, так. Ідемо, ідемо. Так. І тут. Ідемо, хоми світ, хоми, ідемо. Оля, оля, прошу забачити, входимо. Судовні апартаменти, тут навіть відеофон є. Хто дзвонить, бачить ту особу. Судовна кухня, бар, господарча, як то, зажонзана. Тут, о, помаранче моють, помаранче бюром на плацику, смачний, супер. Так, ідемо, о, когут. Кухня світла, сигналізація ружна. Прошу забачити, шафи. Во шахах вшиска встроєна. І тут, і так, салон. Ну, салон ми будемо так дискретно, щоб, відомо, не перешкодити людям. О, образи. Тут їдальня, з кухні подається, вшиска, о, чудовна меблі. Я питала коліжанки, мові, о, які чудовні іспанські меблі. Вона мові, а то з польські привезені. Ну, бачите, о, які фото. Знову, о, Тарас, несамовітий. А ми на нього вийдемо. Ідемо далі. Далі, о, люстра, жирандоль. І так, салон. Ясний, пшищенний такий. Ідемо. І тут так, один покій, наприклад, дві спальні. В Іспанії, наприклад, мовиться, що то двопокойове мешкання. Тобто, дві спальні і салон з кухні. Глядами. Єдна спальня. Ой, урочек. Напевно, тут дівчинка мешкає якась. Супер. Супер. Тут і шафи вбудовані. Всюди в спальнях вбудовані шафи. Прошу забачити. Направда, урочі. Не дуже спальня, не дуже, але по це дуже, якщо люди він цей часу на терасі, на вулиці припроводзають. Ну і така притульна уроча лазенка. Супер. Біде обов'язково. Обов'язково ванна. Ванна – то жаткость. Звикла пришніць, а тут пришніць і ванна. Барса супер. Тут ще так забачимо на момент. Ідемо така спальня господарей. Тут лазеночка теж така друга файна. Барса файна. О, о, яка притульна спальня. Ва! Теж не дуже. Шафи будовані. І тут теж вийти на терас. Вийти на терас притульний. І терас. Не будемо виходити тим вийстям. Ідемо на тарасик другим центральними дверями. Ідемо. Чудово. Просто чудово. І чудові меблі з Польщі в Іспанії. Супер. То дуже подобається. Так. О, забачте, які квіти. І що то є? То квіти помаранче. Запах. Ну, навіть зараз чуть. А тут у нас є такий овець черемоя, смачний, як льоди. Він дуже пожитечний, щоб люди не хоровали на рака. Дуже файний овець, образ. Хотіла б звернути увагу в тим пінкному салоні на подлоги. Прошу побачити, мармурова подлога. Не тільки пшевестю на сходах, прошу, який чудовний ружовий мармур, всюди. І
не видать шпар. Для чего? Праве не видать, видите? Як панство повідяли, которые тут працуют, ремонтуют, мовим, у них такая технология. Они укладают мармуровые плиты, а поздней шлифуют. Видите? Праве не видать тих шпар. Ну, направда, солидно. Уроча така, файна подлога, пожонна. Нам господиня позволила заглянуть до одной шафы. И прошу забачить, как она ужандила ту шафку. Зробила ружные такие хачики до вишания, регалы, того регалка не было, на которой жаляска поставлены, откужач. Ну, направда, загосподарована, дуже економна, файна. Прошу побачити. Супер. Супер. Файно зроблена. І та чудовна подлога. Ти, то всі йдемо на Тарас. Боже мой. Прошу побачити, який краєобраз. Не вірю, чи дасться показати вам то всіка. У який дуже Тарас. Ну, 20-60 метров. Направда. О, самоход. И прошу забачить. Несамовито, гури. О, зараз там сметя приехали забирать. О, барзавши скопильнуйся. Жива была чистютка. Забачьте, басены целый час чисту. Тут, в той резиденции, видите, один басен, и там тут и не видать другий подживанный басен. Фитнес есть теж, але Тарас, який дуже, да правда, пенькний, аглендами. А найважніше, найважніше тен краєобраз. А там, далі, не вім, чи в тобі не видать, на каморце може. 10 кілометрів, не мені Венці. Денія і, може, Гандія. О! Є ще наразі ту мало людей. Але, бачите, цілий час іде з Шантанія. Шикуємося, приїдуть гості, господажі. Я ж повідяла, дуже англіків. Немцев, ружних народовостей, тераз поляців дуже дуже. Тут і навіть панства, які ремонтують для якогось теж поляка, працюють. Судовно, ще раз. Небо судовно, теж повітря, гури. Пані Кристині, поздравлення Салавської. Крися, помислю, щоб так поволі робити зіньки, прошу барця. Ну, не вім, чи то дасться приказати. Несамовитый, несамовитый. Итак, мои дороги, всего доброго и до услышания. Папа, с Богом!